Мистецтво – це своєрідна магічна амфора, у якій гармонійно переплелись музика, театр, хореографія, поезія, кіно, живопис, графіка, література та скульптура. Особливе місце у царстві прекрасного належить мистецтву ручного письма. З настанням епохи комп'ютеризації мистецтво каліграфії відходить у минуле. Планшети, ноутбуки та сенсорні телефони стають допоміжними засобами у процесі комунікації, та жодна, навіть найпрогресивніша техніка ніколи не замінить ручного письма. Усім привіт! Ви дивитесь інтернет-канал Чернівці ТВ. З вами Валентина Данилюк. Тема ручного письма зацікавлює загадковістю та інтригує чудернацькими літерами. Працівники наукової бібліотеки Чернівецького національного університету люб'язно погодились надати нам необхідні для програми матеріали. Найперше, що з'явилося взагалі у книгодрукуванні, що з'явилося в письмі, це був рукопис. Передача, графічна передача думки. Ну, як її передавали? Спочатку, ви знаєте, передавали на скелях, потім на різних дощечках, потім то перейшло на пергамент. Пергамент – це вироблена бичача шкіра, шкіра молодого теляти. Потім перейшло на папір, тканину. І в кінці вже тепер ми маємо з вами комп'ютери. Це теж своєрідний засіб передання думки. У науковій бібліотеці ЧНУ зберігаються тисячі унікальних друкованих та рукописних книг. Лише у відділі рідкісних книг, за словами пані Галини, знаходиться понад 70 тисяч різноманітних видань. Найстарші беруть свій початок з 1485 року. У нашій бібліотеці зберігаються ось такі от рукописи. От бачите, ось ці рукописи, які з'явилися спочатку у 9 тисячолітті грецькою мовою. Родоначальником всіх шрифтів була грецька мова. І грецький шрифт, він увійшов, був основою і глаголиці пізніше, і кирилиці, і готичного шрифту. Рукописним шрифтом у нас написано в бібліотеці дуже багато книжок, десь понад 200 екземплярів. Це включаються книги на пергаменті 1295 року і до сьогоднішнього дня. Наукова бібліотека ЧНУ – одна з найстаріших у Чернівцях. Науковий заклад існує ще з австрійських часів і налічує більше 160 років. Протягом десятиліть і до моменту створення Чернівецького університету, і в період вже його існування і активного розвитку, коли краєва бібліотека влилася в Чернівецький університет імені Франца Йосифа, німецькомовний, згодом в умовах румунської окупації бібліотека існувала, була створена ось ця споруда, в якій ми з вами знаходимося в кінці 30-х років, а вже по закінченні Другої світової війни, в середині 50-х років будова наукової бібліотеки і все те, що ми зараз бачимо з вами, набуло того вигляду, який ми можемо бачити. Чернівці – культурна столиця Буковини. Саме з цією думкою і метою створювали бібліотеку. Мабуть, тому у її розвиток та становлення вклали стільки зусиль та ресурсів, що і нині видання, які тут зберігаються, викликають жвавий інтерес у науковців різних галузей. Не секрет, що книгодрукування бере початок з того епохального винаходу німецького інженера Гутенберга, який вперше змайстрував і використав практично друкарський верстат, який дозволив розвинути книгодрукування в Європі і, зокрема, не тільки в Західній Європі, в Німеччині, але і в Східній Європі, зокрема, у Чернівцях. З'являються перші друковані книжки у Італії. Перші з'явилися, і оці книжки – вони названі інкунаболами. З 1452 по 1500 рік книжки інкунаболи, що означає в перекладі із латини, коли книжки
колискові, книжки із колиски. Вони родоначальники всього подальшого. У Вінкуна був збережений отой рукописний стиль, але у них не було тоді абзаців, не було, йшла така канва, ніби ткалося. У 1551 році Альт Мануці у Італії вирішив зробити новий опис, новий шрифт для книги. Тут вже з'являються ініціали і з'являється більш таке строге написання. Літери вже більш округлі, вони вже не хиляться в різні боки, як у інкунабулах. Вони йдуть таким текстом сплошним. Але Альт Мануці видав спочатку всього-навсього 200 книг, вони швидко розійшлися між всякими вельможами. І він подумав про те, що, напевно, він зробив велику дурницю. Треба було якось позначити свою книжку, аби не украли, аби не було, як ми тепер кажемо, фальсифікації. Альт Мануці наче у воду дивився. Через певний період часу у Парижі з'явилися книги, які начебто належали авторству майстра. Та насправді то була фальсифікація. Після прикрого випадку Альт Мануці створив власну марку. Дельфін, який оточує, який звивається над між якорем, і написано «Альдус». Оці книги з 1551 року по 1651 рік усі позначені такою маркою. Уже за ним були інші послідовники, які також використовували оцей шрифт, шрифт, який називався «Антиква». Чому «Антиква»? Тому що, значить, запозичено йшло від античної літератури. Вважалось, що антична література, вона голова всьому, і тільки на тому повинна базуватися. У бібліотеці знаходяться періодичні видання та видання в одиничному екземплярі. Зберегти та популяризувати унікальні книги – головна мета директора та всього колективу бібліотеки. До книжкових пам'яток ми відраховуємо понад 560 одиниць книгозбереження. Так, вони внесені в єдиний реєстр і ведеться активна робота для того, щоб їх заради їх збереження і популяризації провести їх оцифрування на високому технічному науковому рівні. Ми зараз працюємо з колегами з Німеччини, з університету міста Пасау, де функціонує специфічна кафедра, яка займається оцифруванням рідкісних і рукописних видань. Ну, зараз плануємо організувати спільний проєкт, який дозволить нам в такий спосіб і зберегти, і популяризувати те, що ми маємо. Вагоме значення у розвитку слов'янської культури відіграли Кирило та Мефодій. Відмовившись від грецького шрифту, у 9 столітті брати-просвятителі увели свої літери. Пізніше, у 1700 році, київський митрополит Петро Могила вирішив зробити важку мову доступнішою. Так з'явилася кирилиця. У нас на Україні великим реформатором у книговидавничій справі, у наших шрифтах був Іван Федорів. Іван Федоров, він, правда, родився в Москві у 1552 році. Він був гравером, і він займався тим, що він на дереві робив різні гравюри. І тоді він почав думати про те, що треба щось придумати нове, якесь своє. І ото апостол, виданий ним у 1572 році у Львові, він уже мав поля, він уже мав післямову, він уже також мав марку. Кириличним шрифтом користувалися, як само, як і готичним, до середини ХХ століття. У Румунії користувалися також оцим кириличним шрифтом, також до середини 19 століття. У Німеччині до середини 20 століття. А от уже у Молдові до 1991 року. І лише коли розпався Радянський Союз, вони перейшли на латиницю.
науковій бібліотеці ЧНУ знаходиться унікальна колекція книг. Раніше видання належали славісту Євгену Козаку, який у 1907-1908 роках був ректором університету. Євген Козак стояв фактично біля витоків вивчення оцієї еволюційної, цього еволюційного шляху української граматики, перш за все. Він був учнем і сучасником відомих науковців і вчених, як Огановського, це відомі славісти. І все те, що він зібрав за своє життя в своїй домашній сімейній колекції, якраз частково представлене ось тут. Буквально в грудні місяці цій видатній людині мало виповнилися 140 років. Мало би, звичайно, що. І тому ми не могли оминути увагою цей момент, щоб не наголосити на значимості цієї постаті і того, що він зробив для слов'янської писемності, для чернівців, для нашого університету і для нашої бібліотеки. Людина світлого розуму та високих поглядів на науку. Євген Козак усе життя займався вивченням діяльності слов'янських просвітителів Кирила та Мефодія, дослідженням церковнослов'янської писемності та витоків церковнослов'янської української книжної мови, якою писалися козацькі статути і грамоти Богдана Хмельницького. Рукописна праця, яка належить професор Євгену Козаку, бачите, його факсимільний штамп. Ось так воно виглядало, щоб ви мали уяву, так? Бачите? Кириличною азбукою, кириличними літерами, так? Якраз використовувалося для написання цей текст. Тут теж є такі основні моменти, це теж листочок, який засвідчує ось те, що як виглядали рукописні праці. Михайло Зушман переконаний, книга живе доти, допоки вона може бути використана читачем, і люб'язно ділиться секретом зберігання старовинних книг. Секрет дуже простий. Толерантно ставиться до книги, тим більше до такої давньої книги. Вони внесені в перелік національної спадщини. Вони належать за класифікацією до книжкових пам'яток всеукраїнського і не тільки всеукраїнського значення. Відповідні приміщення, відповідні температурні умови для того, щоб ці книги могли бути збережені. Книга для того існує, щоб нею користувалися, щоб нею її досліджували. Тому час від часу науковці і нашого вузу, і інших вузів звертаються до нас для того, щоб попрацювати з цими книгами, підготувати наукові статті, дослідити графічну структуру і лексичну структуру цих текстів. Каліграфія – це вияв особистості, втілення її історії, характеру та вподобань. Завдячуючи працівникам наукової бібліотеки ЧНУ, ми дізналися багато цікавого та корисного про ручне письмо та книгодрукування.